Наступного року держава планує виділити на розвиток аматорського футболу 370 мільйонів гривень. Левова частка цих грошей піде на будівництво спеціалізованих майданчиків у селах та районних центрах. У Черкаській області тільки цього року облаштували 5 таких майданчиків. Один із них відкрили сьогодні у Кам'янці. Вартість будівництва – понад 1 мільйон гривень, але у подальшому сума може суттєво знизитися, розповів ініціатор проєкту Сергій Рудик. Адже більше половини коштів – це вартість штучного покриття, яке купують за кордоном. А нині його почали робити в Україні. Ще 12 майданчиків разом з Федерацією футболу України будуть побудовані ще в цьому році. І вже кошти надійшли. Це так само на умовах співфінансування. В бюджеті ми заклали 370 мільйонів на наступний рік на всю Україну. Програма йде трошки складно через те, що вона вимагає і співфінансування, і державного, і місцевого бюджету. І не кожен місцевий бюджет може собі дозволити співфінансування. Хочете перемагати найсильніші збірні? Вкладайте в дитячий футбол, вкладайте в дитячий спорт.